Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями. Українські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, рясно всипте цвітом шлях, у дзвони задзвоніте. Українське військо на полях йде, славою повите. Дзвенять слова, мов у сріблі, братерські, веселі. А десь на морі кораблі розбилися об скелі. Земля схотіла жити знов, шумлять потужно ріки. Благословіть ви чесну кров, хвала борцям навіки. Хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями. Гей, вдарте в струни, кобзарі, натхніть серця піснями.